Звіялася шура-бура. Для пані Лесі. Вітри. Поема в п'ятій книжці. Для мене написана поема в п'ятій книжці. Зараз йду почитаю. Треба пікнік переносити до хати. Напишу в п'ятій книжці. Поему про тебе. Майбутньому. Супер. Я ж не можу так швидко написати. Треба ще подумати, як. Напишіть поему. А зараз що? Не просто писати. Багато писати. Я писав про місто Калуш колись. Дуже гарна поема. Колись ту поему на телефони навіть переключали собі, читали, цитували, на цитати розбирали. Всі переносяться до хати. Ну, що тут таке має бути? Так все було файно, починалося. Треба записати пані Лесі, де історії. Що? Що всі біжуть до хати. Один Остапчик лишається. І тетя Леся був у нас камерою. Ну, це такі банки. З банок заберіть, бо він впаде. Я командую, а всі? А тут колбаски на огніску спеклися. О, які вітри! Взагалі важкий, тому що кожну арію треба знати на пам'ять і вступати ще часто. І в дуеті все скільки. Пан Євген, ще треба знати роль грати, і ще треба. І ще ролі треба грати. Я робив дитячий театр. Така моя робота. До речі, дитячий театр на 28 ролей. Українське кіно. Я став таку, ну, в старому селі робив таке подібне, як квартал 95, але я брав інших акторів. Ну, у мене нема таких фінансів, на жаль. Треба спонсорів завжди всюди. Я працюю на державному підприємстві, і музику мені написали композитори, тому в тому плані простіше. Так, переносимося всі до хати. Ну, так, там, то правильно, якщо є композитори, то вже легше йде робота моментом. Так. Ой, ми вчасно втікли, дощі. А така в нас погода, жара була, жара. Все мокре прийшла з лісу, а тут уже дощ. Проливний. Змовіть беречко, дай біду свободу, а там хлопці, риболовці, щесно зацького роду, а там хлопці, риболовці, щесно зацького роду. Ці риболовці з козацького роду, візьміть мене на той човен, перевезіть через воду, візьміть мене на той човен, перевезіть через воду. Ми би тебе взяли, щоб хвиля не била, щоб твоя стара мати за тобою не тужила, щоб за тою тужити, вона сама добре знає, що я не маю з ким жити, вона сама добре знає, що я не маю з ким жити. Сіла я човен, тяженько зіткнула, відбилась я від берега, ще й хрустиною махнула, відбилась я від берега, ще й хрустиною махнула. Ніхто мене
гір Коротати, що стояла край берега, та й стала гір Коротати. Лепла стара мати, не плачте за мною, зійде зоря. Я повернуся з тобою, зійде зоря серед моря, я повернуся з тобою. Одна зоря сходить, а друга заходить, а додому не приходить, а молода дівчинонька додому не приходить. Світло з'явилося. Ну. Ура! Гроза прийшла, з'явилося світло. Шоркомор, дай нам усі оженився. Взяв він собі за жіночку, що не вміла шити, прясти чоловічку, що не вміла шити, прясти чоловічку, що не вміла прясти, ще й варити, ані свому чоловіку догодити, ані свому комарику догодити. Під ковітом, козак містом, під копитом камінь тріснув, да раз, два, під копитом камінь тріснув, да раз, два, під копитом камінь тріснув, соловейком гаю свиснув, да раз. Лесі, росте такий шикарний вазон, називається воно, не пам'ятаю як, але, по-моєму, хоя. Він так пахне, такий ароматний, аромат на всю хату. Такі квіточки. І вони з капельками меду. Ой, як пахне. Він пахне на цілу хату, але зараз... Ой, яка краса. Дуже гарно пахне. Я хочу знати, як він називається, собі такий посадити. Ну, він такий, по-перше, з нього капає весь час мід, отако, як має падати дощ, тут капелька меду має бути з кожної квіточки. А по-друге, він як відцвітає, то все осипається, осипається. Для запаху, може, в спальні його й не можна ставити? В спальні не можна, напевно.
за далекі віочки. Скажу, ще гори віки затишають і вражу, і рідний край. А ти слушає козаки, но знають на шлях війни, їх веде осінь тьма, наш Богдан. А Максиму видає? Ну, ви молодець, що ви вмієте і зіграти собі, і мелодію придумати, і ще й такі слова гарні написати. А вже сучасно, то вже інакше. Десь на вулицях Львова з нею пострічав, і у львівській кав'ярні серце зустрічі рани. Хоч на дворі хмарно, дощить на крапа. Серце кохає через всі віки, розділяли дороги наші душі і долі, а тепер поєднались наші два життя.
випадково. Тато приїхав нас спасати з куртками. Тато, дякуємо. Оставчику є. А ми тут взагалі не знаємо. Максима. У мене є.